Мир вам, браття і сестри! Свій сьогоднішній меседж я хотів би присвятити іміджу української журналістики, її слабким і сильним сторонам. Спочатку про слабкі. Якось двоє наших юношей поїхали в Єгипет на площу Тахрір, коли там відбувалися всі ці події, революція, для того, щоб перебувати всередині і звідти прямо давати репортажі. Їхні репортажі брали всі агентства світу, всі цікавилися фотографіями і те, що вони скажуть там безпосередньо з цього натовпу, крім українських. Українських це не цікавило. Якщо є CNN, навіщо іще самому що-небудь вигадувати? Але справа навіть не про це. Справа про те, що існують в світі інформаційні потоки, і ці потоки формуються. Безліч подій відбувається в світі, тільки деякі стають новинами. Хто визначає, буде подія новиною чи ні? Визначає CNN, визначає BBC, визначає політика великих держав. Скажімо, зараз відбуваються бої в Сирії, але значно крутіші події в Ємені. Ємен, поза інформаційними потоками, про Сирію ми читаємо кожен день. Про вбивства 20 сунітів в Дамаску нам одразу стає відомо. Про вбивство 200 християн в Індії ми ніколи не дізнаємося. Це не цікаво, це поза межами інформаційних потоків. Те саме в Україні. Ми щодня читаємо, бачимо і чуємо про Юлію Тимошенко, про Луценка. Це справді цікаво. Але чи не менш цікава доля тих людей, які по-справжньому борються? Не корупціонери, а ті люди, які стріляють міліціонерів, які б'ють ворогів української держави, які сидять в тюрмі за дії, не за слова, не за корупцію. Вони поза межами інформаційних потоків. Ті люди, які будуть визначати майбутнє української нації, які будуть ватажками повстанських загонів уже в недалекому майбутньому. Вони лишаються невідомими. Є сили, є люди, які визначають інформаційні потоки. Що є новиною, а що не буде новиною. Українським журналістам і всім іншим журналістам, подібним на них, вони кидають обідки. Хай пожують іще. Хай пожують іще те, що ми визначили придатним до жування, придатним до вживання. Ну, трошки западло, як на мене. Чи не краще було би, безумовно, іти в мейнстрімі, але і дивитися про те, що справді цікаве, те, що справді важливо для нас тут і зараз, а не там і для них. І про сильні сторони української журналістики. Ми всі прагматики, ми всі чудово розуміємо, як тверезомислячі люди, що нафіга вона взагалі потрібна, ця українська журналістика, коли є CNN. Амінь.